Вам дзвонять щодня і вимагають віддати кредит, про який ви ніколи не чули? Цілком ймовірно, що ви натрапили на шахраїв, які оформили на вас мікрокредит без вашого відома. Що робити в такій ситуації та до кого звертатися в першу чергу? Даємо покрокову інструкцію, як позбутися нав'язливих дзвінків колекторів. Мікрокредити – це невеликі позики на суму приблизно до 20 тисяч гривень. Зазвичай їх беруть тоді, коли потрібна незначна сума грошей на короткий термін, як правило, не більше 30 днів. Оформити мікрокредит доволі легко. Утім, така простота і доступність оформлення онлайн-позик приваблює і шахраїв. Коли мікрокредитна організація надає кредит, вона зазвичай просить позичальника дати номер телефону його родича, друга чи колеги. Водночас, ця фінансова установа не підписує з ними жодних документів про поручительство та може навіть не перевіряти, чи справжні ці контакти. Тут слід пам'ятати. Номер телефону та домашня адреса – це ваші конфіденційні дані. Фінансова компанія та колектор не мають права їх використовувати без згоди власника. Тому, якщо вам телефонують чи надсилають повідомлення стосовно кредиту, який ви не брали та за яким ви не виступали поручителем, це порушення Закону України про захист персональних даних. Колектор, який погрожує, дзвонить вам чи членам вашої родини, використовує лайливі слова або розповсюджує образливі фотоколажі тощо, порушує низку статей Конституції, Цивільного та Кримінального кодексів України. Сам колектор не має права стягувати борг. Колекторські компанії мають право лише інформувати боржника чи поручителя за кредитом про наявність боргу. Тож, що робити і як себе захистити, якщо колектори таки телефонують і розказують про борг, який ви не брали? Спершу потрібно перевірити інформацію, чи дійсно хтось вказав ваші контактні дані, а ви насправді до кредиту відношення не маєте. Для цього потрібно звернутися до банку, фінансової установи чи колекторської компанії, з якої вам телефонують. Також перевірити, чи оформили на вас мікрокредит, можна онлайн у Українському бюро кредитних історій. Якщо виявилося, що мікрокредит на вас таки оформили, напишіть заяву до поліції про те, що на вас незаконно оформили кредит. Це необхідно, аби факт зафіксували та внесли необхідні дані до Єдиного реєстру досудових розслідувань. Також потрібно повідомити банк чи мікрофінансову організацію, що ви особисто кредит не оформлювали. Варто пояснити ситуацію та навести свої аргументи та попросити припинити дзвінки. Далі зверніться до банку, аби він надав вам засвідчені копії договорів про кредитування. Отримайте від колекторів документ, за яким ви нібито винні борг. Зверніться до юриста-спеціаліста з банківського права, аби він виявив ознаки підробки документа, чи зробіть це самостійно. Це можуть бути дефекти в печатках, несправжні підписи, помилки в тексті тощо. Спробуйте переконати банк чи фінансову установу в підробці документу. Якщо це добросовісна установа, ваша допомога їй буде потрібна, щоб викрити шахрая. Повідомте про підробку регуляторні організації у сфері банківського сектору, зокрема Національний банк України чи Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг. Регулятор може призначити перевірку і вимагати від установ пояснень. Також варто звернутися до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини або до суду, адже саме вони контролюють дотримання законодавства про захист персональних даних.